Учасники екологічної акції прийшли на Хортицю родинами та компаніями друзів. Прибрати від сміття мали 7 алей нещодавно відкритого на острові туристичного об'єкту. Наша мета – згуртовувати людей, мешканців Запоріжжя навкруги ідеї робити наше місто більш чистим, більш комфортним для життя. Ми хочемо, щоб люди не їхали з Запоріжжя, а екологія – це одна із причин. І ми дуже віримо, що почати з себе – це дійсно дієвий напрямок, і ми своїм прикладом хочемо до цього заохочувати. Перед початком прибирання еколог із громадської організації «Зеро ВСЗП» пояснив присутнім, як правильно сортувати сміття. У нас під ногами валяється ресурс, який можна переробити, і з нього отримати ще раз той матеріал, який можна використовувати повторно. Ми запросили заготівельника, який зможе все це забрати і передати пізніше на власне підприємство, яке займається переробкою. Одна з учасниць акції, запорізька блогерка Тетяна Олійник, каже, впровадила вдома індивідуальне сортування сміття. Починала з того, що ходила здавати скло. Починала з того, що здавала скло, макулатуру. Активно ж сортую сміття вже півроку. Все це роблю у себе в квартирі і потім здаю на переробку. Переглянула багато фільмів про те, як ми самі себе губимо, якими темпами множиться сміттєзвалища на планеті і як вони загрожують здоров'ю людей, тому почала сортувати сміття. По завершенню екоакції понад 40 мішків із відсортованим сміттям вивезли з острова на переробку, а співробітники Національного заповідника Хортиця організували для учасників екскурсію, розповіли про природне та історичне значення об'єкту, що прибирали від сміття. Заповідник завжди підтримує такі акції і всіляко підтримує. Це не стільки акція з прибирання сміття, оскільки виховна акція, оскільки виховання в подальшому і зумовлює наш стиль життя і спосіб життя. Хортицький лабіринт – це колишні покинуті сади. І експеримент полягав у тому, щоб перепрофілювати полезахисні лісосмуги з лісосмуг у мальовничі алеї. Між цими алеями знаходяться цікаві і природничі, і історичні об'єкти. Тобто ви мало того, що зможете отримати естетичне задоволення, а також зможете дізнатися історичний шлях українського народу, ну, принаймні, Запорізького краю. Екологічні ініціативи не обмежаться суботниками, каже Єлизавета Бреус. Зараз громадські діячі розробляють програму наступних екозаходів та планують згуртувати навколо своїх ідей якомога більше запоріжців. Ольга Ларіонова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.